За два тури до фінішу одеський чорноморець оформив путівку до прем'єр-ліги. Нижче третього місця моряки тепер не опустяться. Початок повернення було покладено всередину, коли один із переслідувачів чорноморця «Агробізнес» поступився вдома ВПК «Агро». Самим морякам належало відчепити від гонки металіст 19-25. Гра відбулася у Харкові. Одеситам пощастило забити швидкий гол, який багато в чому визначив хід гри. Максим Брагаров біг до штрафного майданчика і був збитий Артуром Западнею. Відверто кажучи, вчинок харків'янину був мало зрозумілий, адже Максим практично не завдавав небезпеки воротам господарів. Як би там не було, Ілля Путря впевнено реалізував пенальті, 12-та хвилина, 1-0. Надалі підопічного Олексія Антонова більше захищалися, металіст 19-25 нарощував тиск і по перерві гості відбивалися як могли. Штанга поперечена виніс із воріт. Чорноморець не без частки везіння героїчно відстояв перемогу. 5 червня в Одесі наші футболісти, що випереджають на 5 очок харків'ян і на 7 «Агробізнес», без зайвого тягаря відповідальності приймуть «Альянс» із Липової долини. Слушна нагода для того, щоб видати яскравий матч і віддячити вболівальникам за терпіння і 2 роки очікування повернення в прем'єр-лігу. По ігрі ми знали, що тяжела буде гра, і розуміли, що граємо з хорошим суперником. Звісно, на ребят така емоціональна нависає відповідальність, і десь, звісно, перегорели, моє, опять же, мнение. В каких-то моментах, когда играли спокойнее, были моменты, которые нужно было забивать.